У лютому готівковий курс гривні до долара помітно зміцнився. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Зокрема, середньозважений курс операцій продажу готівкової валюти склав майже менше 40 гривень за долар, а на кінець місяця менше 39 гривень за долар. Це найнижчий курс із липня 2022 року. Більше про це говоритимемо із головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Данило, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Данило, на вашу думку, які чинники найбільше вплинули на таке зниження курсу долара відносно гривні? І що буде далі, як розвиватиметься ситуація? Ну, давайте спочатку про зниження, про саме. Насправді, з початку цього року зниження відбулося на рівні 4,4%. І, власне, ви абсолютно правильно сказали, це найнижчий курс з літа минулого року, і різниця між офіційним курсом Національного банку 36,6 і курсом, який є в обмінниках, готівковим курсом, вона становить близько 6%, що також є найменшим спредом, тобто найменшою різницею з літа минулого року. Що цьому сприяло? Ну, по-перше, безперечно, це ритмічна допомога, своєчасна ритмічна допомога, яку ми отримуємо від партнерів. Тільки з початку року ми отримали 6,3 мільярди доларів фінансової допомоги і продовжуємо її так само стабільно отримувати. Сподіваємося на те, що так буде залишатися і надалі. Крім цього, це деякі рішення Національного банку. Ну, наприклад, Національний банк підвищив нормативи для вкладень на вимогу і таким чином підвищив попит на гривню, і це зміцнило також курс. Також покращилися очікування у людей щодо подальшого зростання чи падіння курсу гривні. Посівна традиційно в Україні посівна – це період, коли гривня зміцнюється, бо аграрії продають виручку, валютну виручку і обмінюють її на гривню, аби посіятися. Власне, ну і також деякі інструменти Національного банку, які є достатньо популярними, це деякі види вкладів, які можна обміняти на валюту за офіційним курсом Національного банку чи наближеним до офіційного курсу Національного банку, і це також сприяє зміцненню гривні. Тому ці всі фактори, вони позитивно сприяють на курс гривні. Також хочу зазначити, що насправді важливо не саме по собі зміцнення курсу або послаблення курсу, а важливо те, аби це відбувалося поступово, без стрибків. Бо будь-який стрибок в ту або іншу сторону, він негативно впливає на економіку, негативно впливає на бізнес. Ну і на людей, власне кажучи, також, бо і в ту, і в іншу сторону це може породити, скажімо, якісь панічні настрої, які абсолютно не відповідають реаліям, економічним реаліям на сьогодні. Тому важливо, що це зміцнення відбувається поступово. Ну, щодо перспектив, ви питали, насправді я точно не буду називати цифри, бо самим цим оголошенням можу вплинути на формування курсу, ніколи цього не роблю, але можу сказати з іншого боку, що будь-яких підстав для якихось стрибків той або інший бік немає. Безперечно, ми не будемо мати курсу довоєнного, але поступова зміна, незначна зміна курсу в той або інший бік, вона є можливою і точно не буде якогось стрімкого здешевлення або здорожчання гривні. Пане Данило, ну я поставлю питання, ви мене виправите в разі чого, якщо я помиляюся. Чи може віра в перемогу наших міжнародних партнерів і така світова політична ситуація теж впливати на цей курс гривні?
Насправді у нас курсоутворення, не у нас курсоутворення, в принципі у світі курсоутворення, воно достатньо залежне від очікувань. І ті чи інші панічні настрої можуть статися на тлі саме негативних очікувань, а не золотовалютних резервів Національного банку чи інших характеристик, які точно прямо впливають на курс. Тому, безперечно, події на фронті, вони також впливають на курс. Безперечно, допомога партнерів і така активна допомога, політична допомога на найвищому рівні, вона також досить позитивно впливає на курс. Тобто очікування у нас змінюються в бік позитивних, і це такий достатньо вже помітний тренд. Ще про очікування, пане Данило, я пам'ятаю наприкінці минулого року, коли в Верховній Раді обговорювали бюджет на 2023 рік, там, якщо я не помиляюсь, курс долара на кінець 2023 року закладали десь на рівні 45, можливо, трохи більше гривень за долар. Ви кажете, що зараз в найближчій перспективі стрибків не очікується. Чи є реалістичним такий сценарій, що в кінці року долар буде коштувати 45 гривень? Чи це вже зараз дуже песимістична така, дуже песимістичний сценарій? Основною характеристикою сьогоднішньої України, якщо ми говоримо про економіку, та напевно не тільки про економіку, є невизначеність. І якщо ми можемо говорити, що на короткострокову, дуже короткострокову перспективу кількох місяців у нас нема жодних підстав говорити про здешевлення гривні і про якісь для цього причини, то в подальшому буде все залежати від багатьох факторів, першим і найголовнішим з яких є фронт. Якщо буде все так само, як зараз, то відповідно буде гривня такою, як є зараз, бо золотовалютні резерви Національного банку є достатніми, бо інтервенції, до речі, Національного банку, вони зменшилися на валютний ринок, і якихось економічних підстав для її здешевлення немає. Не дай Боже, якщо ситуація буде розвиватися в гірший бік, може бути все, що завгодно. Якщо буде розвиватися в кращий бік, то, відповідно, будемо мати позитивні новини з валютного фронту також. Пане Данило, як вважаєте, чи є зараз підстави або чи з'являться в найближчому майбутньому підстави для коригування офіційного курсу долара? Ні. В найближчому майбутньому точно ні. Чому? Ну, тому що, власне, причини є такі самі, як я і називав щодо готівкового курсу. Насправді, ми маємо дуже невелику різницю між офіційним курсом і валютним курсом, трошки більше 6%, хоча там ще декілька місяців тому це було 10%. Таким чином, на сьогодні курс повністю відповідає, фіксований курс повністю відповідає реаліям сьогодення, реаліям валюту, курсу утворення, реального курсу утворення і підстав, будь-яких підстав для зміни офіційного курсу Національного банку немає. Хочу також вам нагадати, що саме введення офіційного курсу Національного банку по відношенню до долара в лютому минулого року і було тим рішенням, яке втримало курс гривні і яке обмежило паніку, викликану першими днями, першими тижнями війни, власне, втримало гривню, а гривня це не просто там національна валюта чи засіб збереження грошей. Гривня – це є однією з складових нашого національного суверенітету. Тому перемоги на валютному фронті, вони є дуже важливі для перемоги нашої взагалі. Пане Данило, дякую вам за пояснення, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Данило Гетьманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Продовжуємо цю розмову із Олегом Пензеним, економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Доброго ранку, пане Олеже. Доброго ранку і вам.
Доброго ранку. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію зі зміцненням гривні? Що сприяло цьому наприкінці лютого, початку березня? Ні, ну дивіться, скажімо, коли ми з вами говоримо про формування курсу, треба розуміти, що це є звичайний ринок, в якому діє правила попиту і пропозиції, і є певний масив гривні, є певний масив долара готівкового, ну, ми, бо зараз ми з вами про готівковий в першу чергу ринок говоримо, тому що він коливається. І, власне, оце співвідношення і формує той курс, який сьогодні ми бачимо. Тобто, якщо ми говоримо, що курс укріплюється, це означає, що гривні в обороті становиться менше, доларів більше. Що сприяло тому, що гривні стає менше? Ну, дивіться, певна політика Національного банку України. По-перше, Національний банк України збільшив резервування для банків. Ну, от, наприклад, по вкладах до вимоги збільшив на 2% обов'язкові резерви. Було 0, стало 2. По готівкових вкладах населення у валюті також збільшене резервування у гривні. Ну, тобто, треба розуміти в тій ситуації, що Національний банк України намагається зв'язати ту гривню, яка сьогодні знаходиться в обігу, для того, щоб зменшити тиск на валютний ринок. Другий момент, напевно, який треба зрозуміти щодо пропозиції. Нам своєчасно наші партнери дають валюту. Власне, допомога надходить в ті терміни, які були обумовлені. Ми мали 3 мільярди євро від Євросоюзу, ми мали 1,1 від Америки. На сьогоднішній момент практично, ну, лишилося декілька тижнів до запровадження програми з Міжнародним валютним фондом, а там 14 мільярдів на 2 роки, десь 7-8 на цей рік. Тобто валюти, пропозиції є, вона збільшується, вона знаходиться на ринку. Третій момент. Почалися весняні польові роботи. Наші з вами аграрії, власне, активно починають використовувати гривню для закупи паливомастильних матеріалів, для посівного матеріалу, для добрив. Тобто це також сприяє тому, що з ринку забирається певна кількість гривні і, власне, таким чином зменшується тиск на валютний ринок. Окрім цього, частина фермерів тримала свої там заощадження у доларах готівкових, вони продають для того, щоб отримати гривню і, власне, використати для весняно-польових робіт. Тобто, однозначно, ще ми бачимо збільшення пропозиції на ринку доларів і зменшення гривні. Тобто, все це, власне, і призвело до тих цифр, які ми бачимо. І дивіться, ну, практично на гривню було 40, зараз 39, грубо, курс гривні до долара. Є надзвичайно великі очікування, що, власне, ота позиція, ріст валютних резервів, а я хочу нагадати, що сьогодні валютні резерви Нацбанку десь порядку 29,5 мільярдів доларів. Ну, літо минулого року було 21, от рахуйте. Це також надзвичайно сприятливий момент, який, скажімо так, дає надію на те, що до кінця цього року Нацбанк буде поволі знімати валютні обмеження. І ми з вами до кінця цього року побачимо максимальне зближення курсів готівкового і безготівкового, і цілком можливо Нацбанк забере останні оці, скажімо, обмеження щодо розриву, щодо формування офіційного курсу. Але дійсно, напевно, і пан Гетьманцев тут правий, дуже сильно залежить від ситуації на фронтах, і коли, власне, оця невизначеність воєнна, вона буде більш-менш, так би мовити, подолана. Тому ми чекаємо від Нацбанку, безперечно, зняття валютних обмежень. Як ви вважаєте, зернова ініціатива в Чорному морі, а робота зернового цього коридору, вона впливає на курс долара відносно гривні в Україні? Ми знаємо, що наступного тижня спливає ось цей термін домовленості про дію зернового коридору, і це якось впливає на долар? Ні, ну безперечно. Значить, по-перше, я абсолютно впевнений, що з 18 березня ця зернова угода буде подовжена. Я думаю, що, власне, одним з аргументів, чому це так, це приїзд сюди Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. Крім цього, ми бачимо з вами дуже чітку позицію Туреччини.
Турки зацікавлені в тому, щоб зернова угода працювала. А я вам нагадаю, Росія мала бажання припинити цю зернову угоду, пам'ятаєте, і казали там про те, що вони виходять з зернової угоди. Туреччина тоді сказала, чекайте, ну тоді ми будемо забезпечувати безпеку конвоїв власним військово-морським флотом. І росіяни тут же повернулися назад формально в цю угоду, тому що ну, ніхто не хоче укріплення... Шантаж не спрацював. Шантаж не спрацював, так. Ця ситуація аналогічна. Я абсолютно впевнений, що з 18-го буде подовжено, тому що ну, не так сильно і потрібна там Росія, якщо чесно, в тій зерновій угоді. Але формально ми розуміємо, що турки будуть подовжувати пропозиції щодо того, щоб Росія там була. Ну, формально. І ще один момент, який, напевно, треба розуміти. Туреччина дуже зацікавлена сьогодні в продовольстві. Ну, біда, що сталося, до речі, подивіться, вони ж обмежили, власне, експорт власного продовольства з країни, хоча були достатньо великі контракти. Тому вони дуже зацікавлені в українському зерні. І вони все зроблять для того, щоб ця зернова угода подовжувалася. А якщо це буде працювати, рахуйте, ми 24 мільйони тонн вивезли. Це достатньо велика кількість доларів, що приходять в країну. Так, нам активно допомагають партнери. Нам дали достатньо велику кількість грошей, і цього року планують десь дати 37 мільярдів доларів. Але плюс-мінус 10 мільярдів нікому не завадить. Тому в даній ситуації надзвичайно потрібно, щоб ті гроші приходили в країну за зернові угоди, і щоб наші аграрії мали більш-менш стабільний ринок реалізації того зерна, що вони вирощують. Це буде сприяти і, скажімо, зменшенню голоду в світі, і стабільній ціновій ситуації на внутрішньому ринку України по зерну. Пане Олеже, а отак простою мовою, що зараз робити українцям із доларами? Міняти, не міняти, купувати? Така невеличка, можливо, порада від експерта від вас. Дивіться, є зараз дуже цікава пропозиція від Нацбанку, вона вже деякий час діє, коли можна практично купити долар по курсу Національного банку, по безготівковому курсу, поклавши на депозит на 3 місяці в банківську структуру. Ну, тобто сьогодні можна, припустимо, в банках купити долар за гривню по там, 37,5-37,8 гривень за долар, поклавши його на 3 місяці на депозит, і через 3 місяці можна його спокійно зняти. Власне, якщо порахувати навіть от по сьогоднішньому готівковому курсу, то це навіть вигідніше, ніж, скажімо, ну, класти на депозит під 18% річних. Тому, якщо в когось є сьогодні зайва гривня, і він думає про те, яким чином її, ну, скажімо так, примножити і зберегти свої гроші, то це прекрасний спосіб, власне, сьогодні і в долари війти, і, скажімо, убезпечити себе, і ще й заробити на тому. Так що, ну, знову ж таки, ми з вами говоримо про ту категорію людей, які мають гроші. Тому що величезна кількість людей сьогодні живе від заробітної платні до заробітної платні. І ми розуміємо, що реальні доходи в населення впали в зв'язку з війною. І будемо мати надію, що цього року ситуація з реальними доходами населення буде краще, ніж з минулим роком. Дякую вам і за поради, і за те, що роз'яснили нам цю ситуацію на економічному ринку. Це був Олег Пензен, економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Ну, а ми продовжимо після короткої паузи.